Дорога Червоноград-Драва-Руська, вона, знаємо, що в етапі призупинення ремонту в зв'язку з погодніми умовами. Коли відновлять роботи і коли приблизно планують завершити? Дякую. Червоноград-Драва-Руська – це дорога для нашої територіальної громади, я би сказала, вагоме значення має. Це головна економічна артерія нашої громади, оскільки і багато населених пунктів нанизано, власне, на цю дорогу. По-друге, це, ми розуміємо, ковток живого повітря для інвесторів, які цікавляться, але, власне, через такий стан доріг далі думають, чи їм продовжувати якусь розмову і співпрацю. На сьогодні ми фактично до морозів і до холодів з підрядником дорогобуду розмовляли про те, що роботи повністю будуть відновлені з початку квітня, але так як зима тепла, йдуть розмови, що можливо і швидше. І хочу підкреслити, що так, асфальт зараз не кладемо і терпимо таку ситуацію, яка вже є через деякі населені пункти, такі як Жужляне, Заболоття, Белсно, але тим не менше мусимо потерпіти, щоб вже деякі роботи були зроблені. Ну і наразі йде облаштування, власне, каналізаційних колекторів і так далі, тобто роботи і зараз не припиняються даною фірмою. Ну а проект, як ми всі знаємо, має бути завершений до 31 грудня 2022 року. У Галаській громаді також є інші дороги, які потребують ремонту. Як з цим будете давати собі раду? Так, на жаль, інфраструктура дуже знищена за останні десятиліття, і між селами, між населеними пунктами дороги обласного значення, тобто ті, що перебувають на балансі департаменту дорожнього господарства. Ми неодноразово зверталися по допомогу, в листах вказували потреби людей, від себе приймали депутатські звернення і, власне, від громад деяких населених пунктів. Ну, ми звертаємо по всіх увагу департаменту по всіх дорог, які є в нашій територіальній громаді, які мають найгірший стан. Акцентуємо на ті, де курсують школярики. І, власне, громадський транспорт. Не можна виділяти, для мене всі однакові, не можна виділяти якийсь один напрямок, забуваючи натомість про інші напрямки. Але цього року, власне, нас також болить і за комунальні дороги, ті, що, власне, в населених пунктах, вони теж в дуже такому критичному стані. Ми пробували минулого року, а цього року знову ж таки будемо подаватися на великі проекти регіонального розвитку і все ж таки сподіваємося, що будемо в числі переможців і будемо мати свій грейдер, звичайно, зі співфінансуванням, сподіваюся, Червоноградської районної ради, з Червоноградського бюджету районного і, власне, зі свого, можливо, і з обласного. Воно би нам колосально вирішило проблему, власне, от ми би забезпечили проїзд час від часу от по комунальних дорогах, бо розуміємо, а направду, що асфальт сюди не постелимо, бо той колосальне фінансування. Так, за такими простими підрахунками, можливо, вже ціни зросли. Кілометр асфальту 5 мільйонів. Ну, це нереальні гроші поки що для нашої територіальної громади. Але проїзд ми б забезпечили такий менш-більш нормальний, маючи таку одиницю техніки. Найбільш гострі проблемні питання є, крім доріг, у громаді і, це можливо, якісь конкретні села? Дякую. Насправді, в яке село б ми зараз з вами не поїхали? Перше питання – дорога, друге питання – освітлення. Ну і інші питання вже конкретно по галузях. Чи то освіта, чи то медицина, чи то культура. Ми, власне, такі перші важливі кроки в перший рік нашої діяльності зробили в різних напрямках і будемо продовжувати. Ну, щось конкретно так виділити зараз я не можу. Єдине, що ми хочемо покращити для всіх громадян нашої громади – надання послуг адміністративних. Тому ми стартуємо цього року з центром надання адміністративних послуг. Вже, в принципі, готові до подання і думаємо, що вдасться його зреалізувати. І це буде не тільки для громадян міста Белза, а для всієї громади. З іншого боку, ми все ж таки працюємо зі старостами по округах. Початкували зараз з лютого цифровий документообіг, виготовили печатки, надали нотаріальні дії. Вже трошки громадянам на місці легше, бо вже не за кожною довідкою потрібно їхати сюди до нас. І, власне, працюємо для жителів, для громади. Це є будівництво комплексу з виробництва моторного мастила. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей проект.
Дякую, Наталя, за запитання. Насправді, дійсно, останні кілька тижнів це питання на слуху всіх громадян Велеської територіальної громади і довколишніх громад. Так, я була запрошена на таку зустріч конструктивну, де були інвестори з Катару, Саудівської Аравії і Китаю. І на нараду конференцію вела Львівська обласна державна адміністрація. На зараз це питання на стані такого проекту, і власне це би були дуже відчутні і вагомі інвестиції не тільки нашої територіальної громади, але на Львівщині загалом, бо вартість проекту 5 мільярдів доларів. Але скажу, що цей проект на стані вивчення, власне, і погодження різного роду документацій. Більш чіткі цифри будемо розуміти і бачити десь за 16-18 місяців. У зв'язку з такою напруженістю зараз серед населення, чи є Обанські ОТГ, які дії вживаються стосовно військової підготовки, до військової підготовки серед мирного населення для самозахисту, самооборони? Можливо, якісь бомбосховища є, засоби інші укриття, чи якась тероборона? Ми, власне, на чергову сесію плануємо затвердити програму щодо якогось на початок фінансування по територіальній обороні. Далі всіх кроків, так як я спілкувалася минулого тижня з головою Червоноградської районної державної адміністрації, ми чекаємо вказівок, як ми повинні діяти в тих чи інших випадках, але тут при підготовці до сесії ми чітко, я поставила завдання своєму заступнику, щоб ми виявили, чи ми маємо такі об'єкти укриття і так далі. Всі керівники установ дошкільних навчальних закладів, загальноосвітніх і так далі, бо я була керівником, то ми, в принципі, таку інформацію і в попередні роки по цивільному захисту готували. І хочемо виявити, хочемо чітко для населення довести дану інформацію. Навіть таке просте, от десь сьогодні-завтра має бути в нас тут в Белзі система оповіщення бути вже налаштована, бо вже вона вже є спільно з районними і обласними програмами закуплена. І, власне, от такі перші кроки, що дуже важливі. А далі по ситуації. Перспективність вашої ОТГ, туризм, інші якісь, можливо, галузі? Дякую за запитання. Для нас дійсно це важливо, бо не кожна територіальна громада може похвалитися такою історією, як наша. Перспективність перше, це є, не забуваємо про це є земельні ресурси, це є прикордонне положення і це є така багата історична спадщина. Ми тісно контактуємо з нашим заповідником місцевим, ми створили центр культури і дозвілля, але в який буде передбачати і якраз напрямок роботи по туризму, власне керівник, який був недавно призначена вона, ми вже подалися, власне, оце за січень місяць на два такі проекти на УКФ. Перший по Угнівській хустці, це свого роду фестиваль, якщо вдасться перемогти, а другий по діджиталізації 3D-музей. Ну, то такі перші малі кроки, але тим не менше, спочатку мусить бути дорога, правда, якісь такі елементарні речі, щоб турист хотів сюди до нас їхати. Але це дуже одне з найважливіших. І, власне, оце, що я сказала, прикордонне положення, ми теж маємо такі дуже мінімальні перші кроки напрацювання про відкриття митного переходу десь в майбутньому. Але це буде говорити про те, що іноземний турист також захоче бути в Белзі, бо є тут багато чого цікавого.